Тому що зараз є повідомлення від повітряних сил України про роботу нашої ППО у Хмельницькій області. Від 5:30 ранку шириться інформація про те, що є небезпека атаки російських дронів у Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій областях. І зараз з цього почнемо розмову з Наталією Гуменю, керівницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Скажіть, будь ласка, оця чергова атака, ранкова атака дронів, що взагалі-то нетипово, здебільшого вони абсолютно нічні, вони ж частково проходили через південь, через вашу зону відповідальності? Як правило, коли запускають дрони з східного узбережжя Азовського моря і з Криму, так, звісно, вони зачіпляють і нашу зону відповідальності, і у нас відбувалась бойова робота, наслідки її ще результати відбиваються, наслідки її, в принципі, в нашій зоні відповідальності непогані, скажімо так, влучання не допущено було, але бойова робота ще триває, і далі робота шириться, і атака шириться і іншими регіонами, і це говорить про те, що ворог не заспокоїться, він буде атакувати, ми попереджали про це, що буде використовувати нові маневри, нову тактику, і очевидно, що вони підшукують ключі до того, як бути максимально результативними. Ви маєте на увазі нові маневри і нова тактика. Це те, що сьогодні атака нетипово ранкова. Я кажу так, тому що традиційно о цій порі, коли читаєш зведення, то бачиш, що вже відбили атаку і є зведення за минулу ніч. А тут ми бачимо, що атака відбувається в режимі реального часу, починаючи від 5:30. Ну, 5:30 – це одні регіони, до того була атака так. І, в принципі, прямування іншими регіонами, тому бойова робота триває з глибокої ночі, просто вона зараз в протяжності часу вже перейшла на ранковий. Якщо я правильно зрозумів, то ця ніч, на жаль, не стала винятком, і Одещину також атакували, про що ви повідомили, про успішне відбиття, атакували порти, якщо можна уточнити? Ні, атака була скоріш спрямована на інші регіони, але прямування було через наші. Робота була бойова в районі Миколаївської області, але результати ще поки не можемо проголосити, тому що вона ще триває. Добре, яка ситуація в басейні Чорного моря? Якось після цих успішних ударів українськими ракетами по російських кораблях і підводних човнах, можна сказати, що росіяни якось відреагували і обережніше зараз виходять в акваторію? Бачимо, що вони ширше розгортають корабельне угруповання, навпаки, їм неспокійно в бухтах. Вони намагаються зайняти максимально розгалужену систему розташування в акваторії Чорного моря, максимально отримати місце для маневрів, тому що розуміють, що в затислих умовах бухти буде маневрувати неможливо і ураження імовірніше. Зараз корабельне угруповання ворога розгорнуто в кількості 17 одиниць, 16 в Чорному морі, одна в Азовському, і в Чорне море виведений той самий циклон, який номінально є носієм ракет, але поки що ми не фіксували його застосування як ракетоносія. А можете сказати приблизно, скільки ракет, точніше, який потенційно залп калібрів зараз на ракетоносіях? Потенційний залп такого МРК 8 ракет типу калібр, тому треба бути готовими до того, що вони можуть вдатися до відчайдушного кроку, застосовувати корабель, який не пройшов офіційних випробувань. Пані Наталю, оця інформація про те, що росіяни розгортають свій Чорноморський флот і активніше з бухт виводять його в море, вона підтверджує повідомлення про блокування росіянами судноплавства в Чорному морі, і які виходять далеко за межі їхніх територіальних вод. Болгарія у зв'язку з цим вже почала розмови з НАТО про відповідь на цю провокацію, тому що це блокує судноплавство не тільки українського зернового коридору, але й країн НАТО, які теж виходять в Чорне море. Якось ви це помічаєте на своїх військових картах? Оце пересування російських кораблів і блокування можливого перевезення зерна суднами країн НАТО? Відомі факти про те, що вони і в голосовому режимі, в радіоефірі погрожують суднам і попереджають про неможливість прямування, про необхідність зміни курсу. Також відомий факт про те, що вони намагалися висадитись на судно, провести там якусь свою внутрішню роботу, скажімо так, оглядову, переконатися, що нема там загрози.
Також ми спостерігаємо дуже велику активність тактичної авіації, зокрема в напрямку від Криму до острова Зміїний, в тому числі з агресивними випадами типу скидання керованих авіаційних бомб по морських транспортних шляхах. Це міжнародна навігація, це навколо Зміїного концентрація відбувається цих навігаційних транспортних маршрутів, рекомендованих шляхів. І, відповідно, всі судна, і цивільні, і будь-які інші використовують саме ці маршрути, вони прокладені на картах. А росіяни таким чином, скидаючи керовані авіабомби, посилюють мінну небезпеку в тому числі, тому що пам'ятаємо, Чорне море досить потужно заміновано з початку повномасштабного вторгнення. Мінна небезпека нікуди не поділася, вона загрожує мирному судноплавству. А додавання додаткових вибухових приладів, які скидаються з літаків, це посилення цієї небезпеки. Тобто, фактично, якщо спростити, росіяни бомбардують морські шляхи, якими ходять кораблі не тільки українські, але й країн НАТО. Так? Фактично так, всі рекомендовані шляхи морські і транспортні зараз під загрозою. І ще один цікавий момент з Румунією виникає, оскільки вже начебто за даними румунської влади уламки трьох російських дронів були знайдені на їхній території, і там починається навіть побудова тимчасових укриттів для можливих нових російських атак, точніше для захисту населення від нових російських атак. Чи помічаєте ви якусь активізацію румунської протиповітряної оборони у зв'язку з тим, що російські некеровані літальні апарати залітають безпосередньо на територію країн НАТО? Очевидно, що країна буде захищатися. Очевидно, що при таких явних загрозах вони будуть вишукувати способи вберегти своє населення і захистити свої межі, свої території, свої кордони. Використання ворогом російськими окупаційними військами, зокрема безпілотних літальних апаратів, в безпрецедентній близькості до державного кордону, якщо говорити про Дунай, це фактично реальна загроза для сусідньої держави, і логічно, що вони будуть посилювати свою оборону. Зрозуміло. Це був, так би мовити, міжнародний блок нашої розмови. Я б хотів тепер повернутися ближче до українських територій, які далі перебувають частково під загрозою. Херсонщина. Що відомо про активність росіян на окупованій території Лівобережжя? Можете щось розповісти? Після завершення тих псевдовиборів, які вони проводили, в принципі, зокрема для себе, незрозуміло для світової спільноти, чисто внутрішнього споживання такий захід, вони намагалися зібрати максимум інформації про ту кількість населення, яке може бути мобілізовано, це очевидно. І зараз чоловіче населення фактично перебуває на обліку, і з них формуються загони територіальної оборони, так званої, які вони трактують як захист безпосередньо свого населеного пункту з подальшим переходом до резерву мобілізаційного загальноокупаційних військ. Зараз ми не спостерігаємо створення критичних ударних угруповань в нашій зоні відповідальності, але бачимо потужні маневри, вони намагаються замінювати одні сили іншими, намагаються перекидати додаткові потужності на запорізький напрямок. Хотіли б посилити і Херсонський, але поки що таких критичних резервів нема, хоча бачимо переформатування угруповань, очевидно, вони намагаються прорахувати, які напрямки для них будуть максимально загрозливими. Тобто вони з Херсонщини перекидають умовно на запорізький, мелітопольський, бердянський напрямки, а наскільки це оголює їхній фронт саме на Херсонщині? Треба розуміти, що їх там досить багато і фронт не оголюється. Просто відбувається якісна заміна. Одні підрозділи замінюють інші. Більш потужні штурмові формуються на тому напрямку, де їм суттєво припікає, де є загроза просування суходолом. Іншого профілю підрозділи формують оборонні рубежі, наприклад, на Херсонщині. Там, де вони почувають, що може бути загроза активізації сил оборони, сколочують більше штурмових загонів. І така ротація відбувається майже постійно. Пані Наталю, а що зараз відбувається на Дніпровських островах, які вважаються сірою зоною?
Відбувається бойова робота, причому і контрбатарейна дуже потужна. Ми продовжуємо нищити ті угруповання, які ворог там намагається розгорнути, ті підрозділи, спостережні пункти. І за минулу добу теж непоганий здобуток, мінус 34 окупанти, 3 гармати, традиційно вже мінус 3 човни. Ми продовжуємо нищити їх російський річковий недофлот, який вони сформували з глибоко цивільних надводних плавзасобів. І моє традиційне питання у наших розмовах – Кінбурнська коса. Яка там ситуація? Чи продовжується там оцей обмін ударами? Там ситуація більш-менш стабільна. Вони продовжують, ховаючись за мирним населенням, вилазити невеличкими групками і обстрілювати, підступно обстрілювати протилежний берег Дніпробузького лиману і саму акваторію, якби тримаючи контроль над, знов-таки, морськими транспортними шляхами, щоб не подумали навіть відкривати можливість функціонування миколаївських портів. Цієї ночі знов була, фактично вже зранку, там о 5.30, о 5.40 була знов обстріляна Коцурубська громада реактивними системами залпового вогню. На щастя, люди не постраждали, але сам факт демонстрації своєї присутності ворог час від часу проводить. Зрозуміло. Дякую дуже, пані Наталю, за детальний такий виклад. Якраз з цього інформаційного заряду і почнемо далі наші розмовні студії. Вам результативного дня. Судячи з того, як минула ніч, це було непогано для наших захисників. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.